я відкинувся, ти мити, я здолаю цю дистанцію вогонь. Охопився моє тіло, запалив нас ми каліте. Я стою, не морана, це любов. Знаю, це мов, знаю, не втечу. Знаю, що ти сіла, твою зараз теж печу. І вже третя ночина. This is Boat's mobile feed, originating wherever I am. Hey. I was much bigger than a lot of people were. Florida East Coast Railway, Fort Lauderdale.